Критий ринок, 13-та година. Підприємці прибирають наслідки вчорашньої пожежі. Власник магазину посуду Абід Хусейн каже, дізнався про займання від знайомих. Приїхали, пожежні вже стояли. На той час все вже згоріло. Я найбільше за всіх постраждав. У мене там дуже багато було товару, десь понад на 25 тисяч доларів. Не знаю, як так вийшло, всі мовчать. Крім мене, тут ще багато кіосків постраждало, але я найбільше. Не знаю, хто зараз мені допоможе, адже я працював легально, сплачував податки. Приватна підприємниця Олена Якимець розповідає, на критому ринку працювала 5 років. Власним коштом поставила 2 роки тому кіоск, торгувала продуктами. Вчора за годину це все втратила. Я сюди вклала 3 тисячі доларів у цей кіоск. У мене тут товару постраждало 1120, не менше. Всі бачили, скільки усього тут було. Зараз телефонують постачальники, щось віддав зі складу. А з іншими що робити? Навіть уяви не маю. Це мій хліб. У мене зараз мати хворіє. Вона також не працює. І батько хворіє. Я взагалі не знаю, що зараз робити. Гроші потрібні на лікування, та й жити тепер за що. Жінка каже, має кілька версій щодо виникнення пожежі. Вчора понеділок був, ринок не працює. Загалом тут повинно бути все зачинено, але все одно якась хвіртка відчиняється. В основному це внизу. І все одно тут хтось ходить. Я так вважаю, що навіть якщо не проводка, то може бути просто сигаретний недопалок. Про замикання ще додам. У нас тут у 5 кіосках поруч немає електрики. Там далі починається світло. Тому це не у нас зайнялася проводка, точно. Скоріше зайнялося там, де є електрика. Потім до нас дійшло та на нашу сторону перекинулося, адже кабелі зверху всі розплавлені. Мабуть, почало капати і загорілося. Сьогодні буду писати заяву до прокуратури, аби ситуація була на контролі. Я працюю офіційно. Крім податків, сплачую за місце, навіть коли не працюю, за охорону ринку. 25 жовтня о 19 годині 46 хвилин до нас поступило повідомлення про пожежу на території міського ринку, що знаходиться на вулиці Сталеварів в Вознесенівському районі міста. Прибувши на місце виклику, було з'ясовано, що полум'ям охоплено 12 торгівельних кіосків на загальній площі 80 квадратних метрів. О 20 годині 5 хвилин нам вдалося локалізувати пожежу і о 20:28 повністю ліквідувати, після чого було проведено розбирання конструкції та проливка для запобігання повторному займанню. В результаті оперативних дій було врятовано дах приміщення ринку на площі 1500 квадратних метрів та близько 40 торгівельних кіосків. Ми організували безперешкодний проїзд пожежним автомобілям до місця займання. Також ми організували доступ пожежним до нашого гідранту. Коментувати на сьогодні, через що виникла пожежа, ми не можемо, адже ми чекаємо висновків експертизи. Після того, як ми дізнаємось причини пожежі, ми встановимо винуватця. Тоді будемо щось говорити людям і піднімати питання щодо компенсації збитків підприємцям. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.